«Я йду захищати Україну». Цю фразу Тетяна Галі почула від свого сина Валерія Дорухова. Сьогодні жінці не просто згадувати про нього та ті події, які трапилися у їхньому житті. Адже через війну її Валерію назавжди залишиться 31. Хлопець загинув під час штурму позицій ворога біля села Павлівка Донецької області у квітні 2023 року. «Це єдина дитина в мене. У мене більше нікого немає. Але він сказав, що це його обов'язок. Він з дитинства був патріотом. Він завжди стояв, коли гімн грає, положивши руку на серце. Він був зі своїм колегою, другом, і вони двоє пішли воювати». В перші дні Великої війни ряди добровольців також поповнив батько Анастасії Прокоп'юк. Сергій так звали чоловіка, сміливо боровся. Однак загинув під час виконання бойового завдання у вересні минулого року. «Мій тато – це людина, яка завжди мені давала різні поради, до якої я могла звернутися про допомогу, навіть обговорити різні теми, з ким я не хотіла про це говорити». Героїв Тернопільщини, які мужньо захищали кордони України та через війну полягли в боях, цього дня відзначили державними нагородами. Зі сльозами на очах та сумом ці відзнаки отримували рідні захисників. «Ми зробимо все для того, щоб після нашої перемоги, ось, зокрема, і цей архів, і бібліотеки, і школи, де вчилися ваші чоловіки, батьки і діти, знали імена своїх сусідів, односельців, які віддали своє життя за те, щоб ця перемога, яку ми будемо святкувати». Пам'ять про героїв не згасне, допоки вона житиме в наших серцях. Вічна слава захисникам!